Голівудські актори Том Генкс та Ольга Куриленко. Співаки Пласідо Домінго та Лев Лещенко. Футболіст Паоло Мальдіні. Письменник Борис Аконін. Британський принц Чарльз та князь Монако Альберт ІІ. Світових знаменитостей і навіть вінценосних осіб вже вразив коронавірус. Українські зірки тим часом сумлінно дотримуються карантину. Вони звикли розважати мільйони, але чи можуть вони дати раду власним дітям? Замкнені в чотирьох стінах? Дивіться в нашому спеціальному сюжеті. Обережно, домашні відео! Такими ви їх ще не бачили. На продезінфікований паркет запрошується суддя шоу «Танці з зірками» Влад Яма з дружиною Ліліаною. Титулований танцівник залишається вдома та на місці не сиди. Як не збожеволіти під час карантину? Що робимо ми? Думаємо позитивно, посміхаємося одне одному, займаємося спортом, вивчаємо із малим абетку обов'язково. А я, до речі, сьогодні зранку прокинулась, зробила собі зачіску, красивий макіяж, настрій на 100%. У красивому та здоровому тілі здоровий дух. Я зрозуміла, як ніколи, як моя розтяжка може допомагати мені у повсякденному житті. Домашня олімпіада у Ганнері Задінової. Бронзова призерка Олімпійських ігор часу вдома не гає, шпагати удосконалює. Кольоровий, наче пава, птах веселий і ласкавий. Все, що скажеш, він повторить, всі слова твої відтворить. Прима та прем'єр Національної опери України Катерина Кухар і Олександр Стоянов не просто на карантині, в самоізоляції. Подружжя змушене було перервати медову відпустку в Таїланді і терміново повернутися до України. Тепер тримаються подалі від дітей. Ми насолоджуємося тим, що вперше у житті ми нічого не робимо. А так нарощує м'язи ресторатор і телеведучий Даніель Салем. Стрів камеру. Головний секс-символ серіалу «Доктор Віра» та ведучий шоу «Одруження на осліп» виявився зразковим сім'янином. Карантин проводить із родиною у рідній Одесі. Що відбувається в Одесі? Думаю, практично так же, як і в Києві. Все закрилось, ми закрили ресторани, всі бари, готель закрився. Телеведучий Олександр Педан вирішив підняти планку не тільки зірковим колегам, а й усім українцям. Шоумен оголосив спортивний челендж в інтернеті під хештегом «На спорті вдома». Можна робити планку просто, а можна робити, дивіться, 10 секунд стоїмо в планці, 10 секунд стоїмо з однією рукою, 10 секунд знову в планці, знову інша рука. Я тебе навчу мої танці танцювати. У співачки Гайтани свій рецепт, як удома триматися в тонусі. Тримаєте, як на скакалці в дитинстві, ви будете підкачувати дуже важливі місця. Стояти в планці, стрибати на батуті чи танцювати в коридорі. Будь-який активний рух покращує і фізичний стан, і психологічний. Мені здається, що спорт ми не повинні припиняти, тому що це і є наше здоров'я, це є імунітет. Привіт світському життю. Легше тим, хто живе в заміському будинку. Насті Каменських на пробіжку безлюдними місцями рукою подати. Зараз потрібно ізбігати міста, де багато людей, а от пробіжки підуть вам на пользу. Тільки слідіть за чистотою рук і будьте внимательні. На старт, увага, руш! А ми тим часом готуємося до Олімпійських ігор. Кастор, побігли. І хоч Олімпіаду перенесли, справжні чемпіони обертів не збавляють. Біля Верховної Ради намотує кола срібний призер Олімпійських ігор, борець греко-римського стилю, а нині ще й народний депутат Жан Беленюк. Взяв з собою Кастро для того, щоб показати йому своє робоче місце, побігати, позайматися, тому що саме в режимі карантину треба підтримувати своє тіло, свій дух в належному стані. Біжить за песиком і народна артистка Ольга Сумська. Вранці пробіжка парком разом з Жасміном. Ось вона у нас така спритна і спонукає до спорту. Так що я не розслабляюся. Повертаючись додому, посилені гігієнічні процедури і для песика, і для себе. Я пропоную користуватися зараз ось таким простим радянським милом. І мити не тільки руки, а й ніздрі.
Ні, зрівнюємо. Ось так. Для того, щоб убезпечити себе від будь-яких вірусів. Секс-символка на всі часи. Улюблена українська Роксолана салон краси собі влаштувала просто на дому. А я хочу підфарбувати корінці. Ну, всі блондинки мене зрозуміють. Все дуже швиденько робиться. Свій колір я вже вивчила. І ось так. Ви можете побачити, як триває цей процес. Я наношу фарбу, використавши просту зубну щітку. О, ексклюзив для світського життя. Я ще такого не робила. Від однієї зіркової ванної до іншої. В дзеркало зазирає телеведучий Олексій Суханов. Господи, як я заліз. А що буде за тиждень? Обличчя одного з телеканалів втрачати обличчя не збирається. Буду роститися вдома. А хіба є вибір? Музика для душі. Домашні концерти – ще один чудовий спосіб розважити і себе, і близьких. Квартирники повертаються. Австрійським парком на лавці з краю я сам себе задовільняю. Телеведучий гуморист Сергій Притула на карантині присвячує себе родині та іншим радить. Займіться дітьми. Немає дітей? Робіть. Є діти? Займіться ними. Одразу видно, хто в цій сім'ї зверху. Я хто? Я порося. А ти вигравала? Не відстає від колеги й інший зірковий татусь. О, це хто? Ангелозавр. Нічого собі, а це? Ангелозавр. Марік, ти всіх знаєш? А в голкіпера донецького Шахтаря Андрія П'ятова ціла команда дітлахів на кухні. Торік футболіст у четверте став татом. Сьогодні світський дебют наймолодшого сина Лева. Да. Я теж буду колбаски. Все, я готовий. Тато може все, що завгодно. Поки футбольне життя Європи на паузі, капітан національної збірної допомагає доньці з уроками. Папа, які ти знаєш слова на літеру М? Коротенькі. Коротенькі? Мило. Які папа молодець. А на цих воротах теж зірка. Акторка і телеведуча Лілія Ребрик проводить карантин на дачі. Гол! Ура! Урок балету онлайн. Уперше на українському телебаченні донька Катерини Кухар. Недосконалі Батман Тандю мама побачить навіть через телефон. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. А так допомагає мамі тренуватися син художньої гімнастки Ганни Різадінової та скандально відомого олігарха Олександра Онищенка. Кожен свій ранок ми починаємо з моїм малюком, саме з заняття спортом. Татусева донька. У Даніеля Салема виховний процес. Дуренда, дівчатка. Карантин карантином, а дітей ніколи не поміняється. Рокерська родина на зв'язку. The Heart is Family на карантині. Ти дайте мені сказати. Ну, нам якось весело. Солістка гурту The Hard Kiss Юлія Саніна за освітою філологиня. Сина Даню навчає англійської професійно. Cat starts with C. Cat starts with C.
У садочку нам кожного дня висилають нові завдання. Бувають віршики, або скоромовки, або англійською мовою щось. І ми з Данечкою все це намагаємося вчити. Так, Даня? Серед знаменитостей виявилося чимало поліглотів. Підтягнути мову онлайн за кілька тижнів – чудова нагода. Lui, il. Lui, il. Lui, il. Lui, et elle. ¿Cómo se dice por el virus cuarentena? La cuarentena, no, no, el coronavirus. Cuarentena. Не все то робота, що в офісі. Як і більшість українців, музиканти з гурту The Hard Kiss працюють удома. Це наша студія, і вона допомагає нам пройти безболісно більш-менш цю ізоляцію. Ми пишемо зараз тут альбом наш. І в мене взагалі виникла ідея назвати цей альбом «Ізоляція». Хтось бігає, а хтось танцює, хтось упав у дитинство разом зі своїми нащадками, а хтось надолужує те, що в дитинстві вивчити не встиг. Зірки на карантині не сумують і вам не радять. Таке враження, що природа нам навмисно сказала: люди, зупиніться і почніть цінувати те, що вам вже почало здаватися настільки звичним. Єдина оружие, яке у нас є зараз, це ми з вами і время. Время победить любой вірус. Я прошу Бога додати нам здоров'я, сил побороти всі хвороби, які ходять навколо. Не хворійте, друзі. Kiss from the heart, kiss, тримайтеся і бережіть себе. Думаємо про те, що після карантину все буде набагато краще. Будьте здорові і залишайтесь вдома під час карантину. І все буде добре.